2020 року Міністерство освіти і науки України проведуть моніторинг зайнятості випускників вузів. В рамках реформи у системі вищої освіти українським університетам дадуть більше автономії, однак це спричинить і велику відповідальність. Фінансування вишів будуть виділяти за результатами діяльності. Практика Америки показує, на сайті будь-якого пристойного ВНЗ є детальна інформація про місця роботи і зарплати випускників. А в Україні такі дані отримати непросто. Іншими словами, у абітурієнтів немає інформації про потенційні місця роботи та професійні досягнення випускників вишу на ринку праці. Так само планується створити набір регульованих професій, тобто знати, скільки державі необхідно учителів, пілотів, військових або фармацевтів. Також стоїть завдання зробити так, щоб ринкові механізми не завадили підготувати потрібне число фахівців.